післяматчевий коментар Костянтина Граматика, героя сьогоднішнього матчу. Костя, багато сил віддали, тебе вже судомило під кінець матчу, чи це, в принципі, було якесь пошкодження іншого характеру, не тільки судома? Чисто судороги, так, судороги. Можна сказати, що ви перемогли Агробізнес через їхню недооцінку вас, чи, в принципі, ви так були настроєні, що розриватися так просто настроєні? Я би сказав, більше втроє, і де-то удача сьогодні на нашій стороні була. Тому, в принципі, заслужили, бились пацани. Нива вже 100% гарантувала собі місце в першій лізі на наступний сезон. Чи є вже розмови про наступний сезон? В принципі, в команді неоднозначна фінансова ситуація. І що взагалі говорили у керівництві перед грою? Чи розмови не було? Наша задача – тільки остатися в час сезоні, тому ми більше нічого не думали. Ця гра була, і вона була виграти в праздник, останній на стадіоні. По-другому річ не було, навіть не вчатися. Підтримка стадіону, як сьогодні? Вообще супер, якщо чесно, це було здорово. Були моменти, коли було дуже тяжело фізично, і коли слышав крики болельщиків, то намного сильно зближалося. Чи можуть бути впевнені вболівальники, що наступна гра проти аутсайдера цього чемпіонату Херсонського Кристалу не буде Нива виходити зі спущеними рукавами? Ні, в будь-якому випадку. Кожна гра важна, і в будь-якому випадку треба всі виграти, що можна, то й добре. Ми дякуємо тобі за сьогоднішню групу.